За одного Пензеника трьох урядовців дають. Б'ютівці наполягають на створенні в Кабінеті міністрів нових посад. Віце-прем'єра з фінансових питань та ще одну з проблем паливного комплексу. Якщо ідею схвалять, парламентарям через звільнення Пензеника з посади міністрів фінансів доведеться зробити відразу три призначення. Опоненти Тимошенко стверджують, що введенням нових вакансій прем'єрка сподівається посилити власні позиції в уряді. Крісло Віктора Пензеника посяде нинішній заступник голови відомства Анатолій Мярковський. Його діяльність буде курувати нинішній голова правління Світбанк Сергій Тегібко, для якого спеціально введуть посаду віце-прем'єра з питань фінансів. Також з'явиться посада віце-прем'єра з ПЕК. Її посяде керівник групи радників прем'єра Віталій Гайдук. Посаду голови Міністерства юстиції Микола Оніщук звільнить для свого колеги з НУНС Віктора Шемчука. Ця інформація розповсюджена сьогодні українськими виданнями. Особи, наближені до переговірних груп, підтверджують її частково. Я думаю, що часткова інформація, яка є в інтернеті, відповідає дійсності. Точно не відповідає дійсності інформація про Сергія Тегібка. Я не знаю, де ці фантазії беруться. Сергій Тегібко, це ну для чого повторювати помилку, ту, яку вже колись зробив Янукович. Кулуарами Верховної Ради ходить Михайло Поживанов, екс-голова Держрезерву, тепер заступник голови Мінекономіки. Усі питають, що це означає. А коли вас назначать міністром? Наскільки я читав сьогодні в інтернеті, наше міністерство, слава Богу, лишається нормально, спокійно працювати. Ні. Щиро. Провести ротації в уряді б'ютівець Андрій Кожем'якін обіцяв ще у четвер. Минула п'ятниця, а результата нема. Тепер, він каже, головна проблема – партнери з НУНСу не можуть сформулювати кадрові претензії. Якщо задовільняти лише групу, що входить до коаліції, забракне голосів на призначення решти міністрів. Можна створити мотивацію для групи Ющенка, але з нею, людям Тимошенко, важко розмовляти. Головна проблема – це ще до кінця не узгоджені деякі кандидатури у наших партнерів. На жаль, ми повинні робити, як кажуть, поправку на вітер. Ну, тобто, на те, що іноді в нас не вистачає голосів для того, щоб приймати ті чи інші рішення, тому що наша Україна народна самоборона, там деякі групи, вони не голосують, не підтримують. Окрім проблеми вибору, коаліція може наразитися на ще один негаразд. Якщо нунсівці делегують до уряду своїх депутатів, тим доведеться здати депутатські мандати. На їхні місця прийдуть інші. За списком – це люди Ющенка та Балоги. Збіг обставин може стати кінцем коаліції, тому помаранчевих парламентарів з депутатських лав не випускатимуть. До сьогоднішнього дня у нас діє рішення про те, що депутати із складу фракції в уряд не йдуть. Сподівання на комуністичні голоси при призначенні міністрів у коаліції вже стали марними, адже червоні мріяли про крісло віце-спікера, з якого їм кортіло вигнати Олександра Лавриновича. Але з першої спроби це не вдалося. Друга може бути лише наступної сесії. Ольга Червакова, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.